Наразі волонтери збирають медикаменти, перев'язувальні матеріали та антисептики для бійців, розповідає лікарка та волонтерка центру Альона. Каже, насамперед це укомплектовані усім необхідним індивідуальні аптечки, які повинні бути в бійця. У мене в руках пошитий хмельничанами підсумок під індивідуальну аптечку бійця. В аптечку ми самостійно комплектуємо всі необхідні речі для надання допомоги на полі бою. Зокрема, те, що зараз є найбільш дефіцитним, це є турнікет для зупинки артеріальної кровотечі. Аналог зразків НАТО і Америки. Є такий джгут КАТ турнікет. Ми шиємо свій аналог. З 2014 року ми комплектуємо перев'язувальні матеріали, сильні обезболюючі, антибіотики, протизапальні та антисептики для обробки рани. Також у Хмельницькому почали шити евакуаційні ноші, каже Альона. Ними волонтери забезпечили медиків Хмельницької територіальної оборони. Вони шиються також з дуже міцних матеріалів. Ми перевіряємо на собі, беремо важких чоловіків, пробуємо їх носимо. Ці замовлення буквально зроблені за 4 останніх дня. Координаторка центру Анжела каже, формують списки замовлень. Допомогу волонтери збирають для усіх військових підрозділів на їх замовлення. Наприклад, пару днів назад нам привезли 90 сіток яблук з Асламова, картопля, буряк, морква – це все йде в величезних обсягах, це дійсно тонни, закрутки, сири, хлібобулочні вироби, консервація теж в дуже великих об'ємах, тушонки, те, що можна зразу відкрити, споживати, те, що дуже необхідне хлопцям на передовій. Активний збір допомоги волонтери почали від 24 лютого через соціальні мережі, розповідає президент обласного благодійного фонду «Центр Добриня» армія СОС Михайло. Та змогли зібрати велику кількість речей, продуктів, спецзасобів і обмундирування. Приїжджають в основному машини, автомобілі, буси, привозять людей, евакуюють з гарячих місць. Дітей і жінок привозять, і щоб повертаються мужчини назад, щоб не їхати порожніми, вони приїжджають сюди, ми їх повністю загружаємо всім необхідним, там, що потрібно, в тому числі навіть дитяче харчування, памперси і так для новонароджених, все. Тобто не робимо ми різниці, для кого це має бути призначення. Також прибуває допомога з-за кордону, каже Михайло. З міжнародної допомоги ми отримали поки що свій особистий вантаж, зараз йде з Румунії у нас. Наш волонтер їде, везе, це перший наш гуманітарний вантаж. Також поступив гуманітарний вантаж, невеличкий, від моєї доньки з міста Париж. Ми отримали спальні мішки, антибіотики, палатки, ну і продукти харчування. Вони об'єдналися в основному біля приміщення церков, це Православна церква України, це греко-католицька і католицька церква в місті Париж. За словами Михайла, наразі отримали третій вантаж, цього разу із Польщі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.